У ефірі «Рація», вядоўца Євген Волошин. На сувязі військовий експерт з України Сергій Грабський. Вітаю вас. Раді бачити, пане Євген. Рація. Нарэшце ў ЗША прынялі рашэнне пра вось гэтую вайсковую дапамогу ўкраіне ў 61 мільярд. У тым ліку там будуць ракеты «Этакамс», і гэта можа сур'ёзна паўплываць на хаду вайны. Ці ўсё ж такі не? Треба розуміти наступне, що ми отримали, як ми називаємо це, яму відсутності такої підтримки. І за цей період часу абсолютно природньо ми спостерігали певні складнощі на лінії фронту. Тому зараз частина цієї підтримки йде на подолання тих недоліків, які ми отримали внаслідок відсутності такої підтримки. Зараз вже з'ясовується, що навіть 100 мільярдів доларів для Європи, яка вже оцінила масштаби можливої трагедії у разі розв'язання повномасштабної війни в самій Європі, це невеликі гроші. І саме тому зараз ми отримали такий додатковий імпульс, який дозволяє нам говорити про те, що цивілізований світ повністю став на підтримку України. Чому я так підвожу поступово? Тому що це означає неминучість розгрому Російської Федерації, неминучість загибелі кремлівського режиму. Як ситуація буде розвиватися далі, ми побачимо, тому що є певні процеси, які виходять за межі мого аналізу. Це, власне, політичні, економічні процеси. Тому сказати достеменно, що буде, вибачте, я не Ванга, я не маю кришталевого м'яча або кулі, тому побачимо, як буде розвиватися ситуація. Але вже на сьогоднішній день остаточно зрозуміло, що Росія в цій війні не переможе. Таким чином ми говоримо про стратегічне значення цієї допомоги, підписаної Сполученими Штатами. Но вы кажаце, што вот ужо канчатковае ёсць такое разуменне у цывілізаванага свету, што там Расія не можа перамагчы. А нафту расійскую нават Брытанія купляе. Там по 70 з нечым даляраў. Вот разыходзіцца інфармацыя ў СМІ, нейкая дзюрка ў заканадаўстве, праз трэція краіны. Ну яны ж ведаюць, чыю нафту, ў прынцыпе, набываюць, так? Ну, таму, вот Лукашенко гаворыць все пра замарозку, значыцца, пра мір у іхнай інтэрпрэтацыі. Няўжо вы думаеце, што можа да гэтага варыянта з замарозкай не дайсці? Ні, навряд чи. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що маньяк, якщо його не зупинити і різкими діями, він обов'язково продовжить свою брудну справу. І ви абсолютно справедливо зауважуєте, що так, світ продовжує торгувати нафтою з Росією на сьогоднішній день, ба більше, ви знаєте, аналіз, знов-таки, це трошки не моя сфера діяльності, але все ж таки цікаво. Аналіз утримання прибутків показав, хто є одним з найбільших експортерів нафти в країни Заходу. І ним виявилася Індія. Тобто ви буквально розкрили те, що і так лежить на поверхні. І саме тому, знаєте, зараз був нанесений удар коли ми наносили удар по Усть-Лузі, то фактично ми наносили удар по цьому каналу, не контрабандної, а сірої схеми експорту нафти. І обмеження цієї нафти, кількості нафти, призводить до зменшення доходів Російської Федерації, так як це призвело вже до зменшення у 2, якщо не більше рази, зменшення доходів від продажу газу. В перспективі ми маємо ситуацію, коли Російська Федерація буде неспроможна вести таку війну в тому форматі, в якому вона веде зараз. Коли вона може купляти життя своїх громадян без якоїсь мобілізації, виплачує їм шалені кошти. Таких, які вони в житті ніколи не бачили і побачити ніколи б не змогли. І саме в цьому полягає основа тої стратегії, яка зараз створена у боротьбі з агресором. А саме, зменшення доходів агресора, які вони можуть витратити на війну, створення ситуації, за якою внутрішні проблеми будуть переважати проблеми зовнішні, і противник змушений буде або повністю відмовитися від війни і розвернути всі свої можливості і ресурси для вирішення внутрішніх проблем. Я хочу зауважити, за деякою статистикою, в день в Росії стається до 1500 техногенних аварій. Ми бачимо, як зараз цілі регіони Росії уходять під воду. Ми бачимо пожежі, ми бачимо аварії, які призводять до серйозних наслідків.
Плюс, на додачу до цього, ми робимо все можливе, щоб росіяни відчули, що таке війна, наносячи удари по об'єктах нафтопереробки Російської Федерації. І це вже призвело до того, що Росія значно скоротила можливості нафтопереробки. Чому? Тому що, так, здається, удар був нанесений, удар там не смертельний, там майже нічого не було пошкоджено, або там пошкодження мінімальне, але ремонт цього обладнання є надзвичайно складним процесом, тому що практично вся номенклатура запчастин є імпортною. Росія має це отримати десь на Заході через 5-10 руки, витрачаючи шалені кошти. Ми робимо ціну війни, тобто Україна і цивілізовані країни разом, ми робимо цю ціну війни максимально непідйомною для Російської Федерації. Це гра вдовго, на яку Росія сама пішла, не усвідомлюючи тих наслідків. Вони помилилися в тому, що стратегічно вони не врахували ситуації, за якою цивілізований світ буде підтримувати Україну до кінця. До речі, я хотів би зауважити, вибачте, такий певний цинізм, але це цинізм – це частина нашого життя. Цивілізований світ з'ясував, що вони це можуть робити абсолютно безкоштовно, з вигодою для себе, забезпечуючи потреби на відновлення України, власне, з російських заморожених активів. Тобто витрати Європи в сьогоднішній війні менш ніж мінімальні. А те, що Лукашенко ретранслює скриті посили московського управління, московської влади, то це свідчить тільки про те, наскільки у відчайдушному положенні вони зараз знаходяться. Вони усвідомлюють, я їх ніколи не вважав тупими, обмеженими людьми, вони можуть пророкувати наслідки. І ці наслідки для них є катастрофічними. І тому саме зараз так відчайдушно, особливо перед прийняттям закону про допомогу Україні, розганялася тема щодо проведення переговорів в турецькому форматі і так далі і тому подібне. Європа з'ясувала для себе одне. Сполучені Штати, Велика Британія з'ясували для себе одне. Те, що було зрозуміло для України. Якщо противник не буде зупинений в Україні, то ця війна перейде на Європу. Вся Європа буде палати. Від Норвегії до Болгарії. Так, ми не говоримо, що завтра все зупиниться, Росія програє цю війну і на цьому буде кінець. Це гра вдовгу, не ми її почали, але на нашому з вами поколінні це має завершитися кінець кінцем. Пане Сергію, даруйте, коли ласка. Ви зараз сказали про гру вдовгу і от про наше покоління. Ну ось у часових промежках можна спрогнозувати, коли може на війні здариться перелом, ці абсолютно немагчыма спрогнозувати? Про скільки год це може здаритися, про який час? Ви знаєте, знов-таки я ненавиджу робити такі прогнози, тому що ті дані, якими ми володіємо прямо зараз, вони можуть змінитися буквально через півгодини після нашої розмови. Ми не володіємо тим обсягом інформації, який дозволяє нам зробити певні прогнози, які були б реалістичними. Але разом з тим, ви знаєте, є цікаві показники, на які хотів би звернути увагу. Це показники, пов'язані з відновленням російської бойової техніки, яка знаходиться на зберіганні. Чому я звертаю увагу на цей показник? Тому що за даними 23-го року, з 1600 з лишнім танків, які надійшли з промисловості, нібито Російської Федерації на потреби військ, 83% тих танків були відновлені з баз зберігання. Таким чином, ми говоримо, що попри те, що лунають такі гучні заяви, що Росія розгорнула військове виробництво, по факту не йдеться про створення такої ударної сили, яка повністю створюється вже росіянами під час існування суб'єкту міжнародного права, який називається Російською Федерацією сьогодні. Вони відновлюють радянську техніку, тобто те, що було закумульовано поколіннями радянських працівників, радянських рабів, зараз Росія використовує. Так ось по різним оцінкам, які надходять до нас, по даним об'єктивного аналізу, ми можемо говорити, що таких сил та засобів Російській Федерації вистачить до 26-27 року максимум.
Що після цього? Якщо говорити про війну такими темпами, як вона зараз ведеться, то та техніка і озброєння, вони вигорять. Припустимо, що Росія набере ще десь 15-20% потужності військово-промислового комплексу, але цього буде недостатньо, щоб закрити такі секторальні діри в поставках озброєння і бойової техніки. Росія вже сьогодні, і це країна, яка претендує на звання передової економіки світу, ходить з протягнутою рукою, випрошуючи боєприпаси у таких потужних в лапках виробників, як Північна Корея. Росія вже сьогодні, як країна, яка має і претендує, що вона має такий потужний науково-технічний потенціал і виробничу базу, так і не спромоглася повністю закрити виробництво всіх безпілотників, і вона за золото викупляє безпілотників Ірану. А це, знаєте, купівля безпілотників Ірану, знаєте, раніше був пазл ніяк не складався. Чому Іран так дозовано передає безпілотники Російській Федерації, чому він так обмежений і неохоче навіть говорить про можливість передачі балістичних ракет. Але після нападу на Ізраїль все стало на свої місця. Іран не спроможний, як будь-який диктаторський режим, вести війну на два фронти. Повністю забезпечувати потреби Росії і вести війну з Ізраїлем. Тому що війна з Ізраїлем виявилася надзвичайно дороговартісною з мінімальними результатами або майже ніякими результатами. Хоча тут можна сперечатися. Тому ми і говоримо про те, що Росія дуже сильно спішить. І повірте мені, риторика щодо проведення якихось переговорів, закінчення цієї війни в той чи інший спосіб буде лунати і лунати все частіше і частіше по мірі того, як Росія буде наближатися до економічної і внутріполітичної катастрофи. І тут найголовніше встояти і не допустити будь-яких переговорів, які дадуть передишку Російській Федерації, яка зараз логічно заточена тільки на одну річ. Війна, війна і ще раз війна. Отака ситуація. Тому по зброї, по озброєнню ми говоримо 26-27 рік, можливо, початок 28-го з урахуванням таких лагів інтенсивності бойових дій, коли Росія може використовувати зброю в тому темпі і в тих обсягах, яких вона використовує сьогоднішній день. Бачите, все так добре у їх шло і напоролися на казаков. Рация. Ну, я хочу про Лукашенко у вас спитатися. Які наступства можуть його чекати? Якби Лукашенко був самостійним суб'єктом, то, в принципі, можна було б говорити про певні можливості, але він зробив все можливе, щоб втратити свою суб'єктність, і тому ця фігура не вартує навіть нашого часу, щоб оцінити його політичне майбутнє. Він є на сьогоднішній день, і ми це підкреслюємо в Україні, гауляйтером Білорусі, окупованої Білорусі, який повністю слідує в фарватері московської політики, без будь-якої суб'єктності і прийняття будь-яких самостійних політичних рішень. Він 100% залежить від будь-якого рішення або будь-якого жесту, який буде зроблений в Кремлі. Тому говорити про його майбутнє дуже важко. Ви знаєте, в нас є приклади тих гауляйтерів, яких призначала Росія на окупованих територіях. Наприклад, той самий Стрімоусов. Як він доповідав, як він декларував свою вірність Російській Федерації, і що з ним стало, всі прекрасно знають. Ми перед тим бачили таку чехарду у зміні гауляйтерів Донецької та Луганської, так званих народних республік. Чи мали вони якусь суб'єктність? Навряд чи. Тому яке може бути політичне майбутнє в людини, яка не має політичного сьогодні? Ну, Стримаусов вже слава Україні ніколи не казав, так? Він не казав, звісно. А Лукашенко, може бути, ще і скаже, ось це буде весело. Це особа, яка може робити такі розвороти, може бути, ще і вас здивить. Ви знаєте, він мене навряд чи чимось дивує. І знаєте чому? Тому що це не наша справа. Тільки народ Білорусі сам визначає, яким шляхом він піде в майбутньому своєї країни. Не наша справа, я завжди з дуже великою повагою відносився до народу Білорусі. І я не маю права вказувати людям, що і як робити. Я висловив свою думку відносно того, яке майбутнє може бути у Лукашенка,
але виключно від волі білоруського народу залежить, в яке майбутнє, в які кольори це майбутнє буде розфарбовано. Чи це буде розфарбовано в колір гратів на камері, чи це буде розфарбовано в колір роби тюремної, чи в якісь інші кольори. Це не наша справа. Ми з глибокою повагою відносимося до вибору народу Білорусі, до кордонів, які є непорушними, і до майбутнього наших північних сусідів. Пане Сергію, з місяць тому Лукашенко розповсюджував військову риторику. Ну, проводилися вучені каля країн Балтії, так? Приїжджав Лукашенко, значиться, провірав, інспекція. Ну, ось ширилася військова риторика, там, я так розумію, мети могли бути саме різні, у тим ліку відтягнути увагу від України. Пасля візиту ў Кремль пайшла іншая рыторыка, што вот я не пацягну мяжу з НАТО, яна вельмі працяглая, і украінская умацаваная, все забетаніраванае, пайсці не магу. Но як вы думаеце, это проста былі пужалкі, ці сапраўды яны маглі нешта планаваць з паўторным нападам на Украіну там, ці на краіны Балтыі, як вы думаеце? Просто підійдемо до єдиного знаменника. Починаючи з квітня місяця 2022 року на території Білорусі постійно і безперервно проводяться заходи бойової та мобілізаційної готовності. Кожні півроку до лав білоруської армії призивається 10 тисяч юнаків. Кожні півроку. Навіть якщо ми з вами порахуємо останні 2 роки, то це 40 тисяч тільки юнаків, які отримали досвід військової служби. Навіть якщо ми з вами порахуємо той комплекс заходів по бойовій підготовці, перевірці мобілізаційної готовності та решту, ми можемо з вами абсолютно справедливо сказати, що по факту ми говоримо про зараз більш-менш підготовлену 100-тисячну армію, 55 тисяч військовослужбовців. Ну, я перепрошую, ми не називаємо це білоруською армією, тому що вона не має нічого спільного з білоруським народом. Ми це називаємо білоруський корпус Московської окупаційної армії. Найманці. Лукашенковський навод. Лукашенківський, як хочете називайте, я для себе їх називаю білоруський корпус. Таким чином ми говоримо про контингент приблизно в 100 тисяч, який більш-менш реально може бути виставлений для виконання якихось бойових завдань. Чи може цей контингент самостійно виконувати будь-які бойові завдання? Ні, жодним чином ні. Ні в який спосіб. Це буде самогубство, якщо вони спробують нападати або на Україну, або на країни Балтії. Але якщо ми з вами розглянемо іншу історію, в якій Російська Федерація, скориставшись паузою, про що ми з вами говорили, чому важливо не допускати цієї паузи, або заморожуванням конфліктів, маючи на сьогоднішній день на лінії фронту з Україною більше ніж 500-тисячне угрупування сил та засобів, розверне хоча б 20-25% цього угрупування проти країн Балтії, та з допомогою ще допоміжного корпусу Лукашенка, давайте його так називати, то ми говоримо щонайменше про 300-тисячне угрупування сил та засобів, або хай навіть 250 тисяч. А давайте порахуємо, яка загальна чисельність всіх збройних сил всіх країн Балтії? 33 тисячі. 250 тисяч і 33 тисячі. Чи можна порівняти таке угрупування, чи буде воно спроможне чинити спротив навалі, яку можуть організувати російські війська і допоміжні війська Лукашенка? Я маю дуже великі сумніви щодо цього. Таким чином, ми дуже уважно відносимося до любої зміни ситуації. І, на жаль, я не можу розділити таке відчуття або таке переконання, що на сьогоднішній день загрози нападу Лукашенка з території окупованої Білорусі на країни Балтії, Україну ми практично виключаємо, це самогубство буде в будь-якому випадку. І знаєте, вибачте за такий цинізм, я просто поясню це дуже простим прикладом. Собівартість викрадення унітаза в країнах Балтії, ну я маю на увазі затратність,
значно менша порівняно з затратністю викрадення унітазу на території України, тому що тут за цей унітаз вони заплатять страшну ціну. І вони це прекрасно розуміють. Але, як ми з вами вже з'ясували, я думаю, ви зі мною погодитесь, що загроза для країн Балтії існує. Але Лукашенко зрозумів, чого буде коштувати йому ця бійня, і наскільки горючим матеріалом є його білоруський корпус, незважаючи на шалену пропаганду, яка запущена для того, щоб укріпити бійців білоруського корпусу в тому, що Росія – це батьківщина для них всіх, що вони мають вмирати за кремлівського вождя і так далі, і тому подібне. Цього він гарантувати не може, тому що рівень міцності, запас міцності його режиму є не дуже високим. І невідомо, як поведе себе армія України, невідомо, як поведуть себе армії країн Балтії і передислоковані на їх територію підрозділи інших країн НАТО. Яку зброю вони будуть застосовувати? Як ця зброя може зруйнувати такий хиткий баланс, який живиться, власне, московськими грошима на сьогоднішній день? Таким чином він усвідомлює, до якої катастрофи це може призвести його у найближчий час. Він сьогодні сподівається, що все ж таки він якось пропетляє, а якось він вціліє, навіть якщо якісь катаклізми стануться в Кремлі. Зміна політичного керівництва і так далі, тому подібне. Він намагається там нащупати якісь канали зв'язків на Заході і так далі, тому подібне, відчуваючи надзвичайно високу вразливість свого політичного режиму. Але ви знаєте, це те, про що ми з вами говорили в попередньому блоці. Його ніхто не буде питати. Якщо постане питання атаки, то він знайде десятки причин, як погнати свій білоруський корпус на Балтійські окопи. І ми причому знаємо наступне, що темпи підготовки і темпи розгортання сил та засобів оборони країн Балтії і Польщі, вони є надзвичайно швидкими і достатньо ефективними. І тому час плине, і кожний день віддаляє вірогідність того, що така атака може бути здійснена. І це усвідомлює як Лукашенко, так і його хазії в Кремлі. І саме тому ми бачимо таку риторику. Тому що, знаєте, він же приїхав в Кремль вже після того, як всі оцінили реальні можливості російської армії щодо просування в Україні. Яких втрат коштує кожний метр української землі? І коли він прикинув, що білоруська армія може згоріти за 2 місяці і захищати його не буде кому, тому що, знаєте, одна справа гнати на забій солдатів, а зовсім інша справа погнати на забій свою преторіанську гвардію, яка не спроможна воювати з реальним противником. Вона може воювати тільки з беззбройними людьми, з людьми, вибачте, як ми їх називаємо, в білих тапочках, і при першій же зустрічі з реальним ворогом вона буде знищена або розбіжиться, і він це так само усвідомлює, то він зараз робить такі маневри для того, щоб, знаєте, створити такий простір для того, щоб сказати, я був проти війни. Він буде готовий кричати і «Слава Україні!», і «Живе Польська!», і все, що завгодно, аби тільки втриматися при владі, або зберегти своє життя. Але давайте ще раз говорити, і я підкреслюю ще раз, ніхто не виключає вірогідності того, що кремлівський режим прийме таке самогубче рішення, в першу чергу для білоруського корпусу і режиму Лукашенка, щоб використати територію Білорусі для атаки на країни Балтії. Рация. Наколькі высокая імавернасць, што все-таки вот нейкі наступ, нейкія вайсковыя правакацыі з тэрыторыі Беларусі адбудуцца найбліжэйшым часам? Давайте згадаємо, що тільки для розгортання російського угрупування, яке атакувало Україну 24 лютого, знадобилося 10 місяців. Тому відповідь, чи буде наступ найближчим часом, однозначно ні. Тому що ми не бачимо ознак перегрупування і передислокації військ. Чому? Тому що вони стікають кров'ю в Україні. Тому що немає заморозки конфлікту. Але якщо ми з вами давайте уявімо алгоритм, за яким така агресія може початися.
Замороження конфлікту в Україні, зупинка бойових дій і, як я сказав, перекидання, ну, бодай 25% сил та засобів на Балтійський напрямок. Давайте його так називати. Вже на сьогодні в Санкт-Петербурзі створено управління Ленінградського військового округу. Відкриваємо підручник з національної безпеки, який говорить наступне. Створення органу управління оперативного та оперативно-стратегічного рівня поблизу кордону країни є загрозою національній безпеці. Це має бути зрозуміло. Цей округ, управління цього округу сьогодні може не мати військ, в цьому нема потреби. Йому ці війська можуть бути передані. Наступне. Якість і кількість військ. Давайте не забувати, що війська, які ведуть війну в Україні, це війська, які мають великий бойовий досвід, які знають, як застосовувати все наявне озброєння і бойову техніку. Те, що вони не можуть досягти результату на території України, це заслуга українських сил оборони. Але наступне питання. Якщо б ви запитали мене десь в 16 годині 23 лютого, чи буде в найближчий час напад Росії на Україну, я б категорично заявив ні. Тому що йшлося про неспівставно малі сили та ресурси, які знаходилися біля кордонів України, які виключали можливість досягнення якоїсь мети. Чи це зупинило Російську Федерацію? Ні, жодним чином. Жодним чином. Тому ми говоримо про таке поняття, як людський фактор, або більш науковими висловами алогічність дій Російської Федерації. Далі. Я не дарма згадував то співвідношення сил та засобів, які задіяно на різних напрямках. Ми говоримо про масовані атаки великих мас піхоти на позиції сил оборони країн Балтії, які вони навряд чи зможуть зупинити. Ви знаєте, тут є ще одна така невидима широкому загалу ситуація, яку ніхто не обговорює. І я про це говорив і говорив багато. Скажіть, будь ласка, коли почалася війна України проти Росії? Вірніше, Росії проти України? 14 год. Так точно. З анексії Криму. Вона почалася для мене особисто в 10 годин 37 хвилин 26 лютого. Питання, коли на цій війні українські сили оборони зробили перший постріл? В квітні місяці, через 3 місяці. Ви розумієте, пане Євген, це є надзвичайно серйозна ментальна проблема відкрити вогонь по живій людині. Коли ти до останнього моменту не можеш повірити, що таке може відбутися. Заставити людину стріляти дуже складно. Дуже складно. А тепер уявіть собі, що Росія наносить масований удар по країнам Балтії. Не існує жодної, підкреслюю, жодної системи протиповітряної оборони, яка гарантовано знищує всі 100% повітряних цілей. Такого нема в природі. Навіть той самий Петріот має певні обмеження. Давайте не забувати, що російська армія досягла просто виключної майстерності у застосуванні сил радіоелектронної боротьби. І до речі, на території Калінінградської області певні, здається, десь місяць чи 2 тому були проведені тестування відповідної системи, яка поклала мобільний зв'язок у половині Литви і частині Польщі. Що це означає? Це означає втрату управління. Відмітьте, не я торкнувся цієї теми, яка називається тема 5-ї колони або диверсійні дії. І тепер, так що вже в кольорах і фарбах розмалювати цю картинку, давайте уявімо собі, що збирається великий контингент російської армії, який фактично нема чим зупиняти в найближчій перспективі. Війська НАТО розгортаються тільки в 25-му році, а в 27-му завершують своє розгортання. На території країн Балтії на сьогоднішній день не знаходиться тої кількості військ, яке забезпечить миттєве вирішення цього питання. Відкриваємо підручник з настанови підручник оперативного мистецтва, де ви читаєте наступне.
Темпи просування бронетанкових та мотострілецьких колон в умовах хаотичного спротиву противника складають 25-30 км на добу. Так як воно відбувалося в Україні. Тільки в Україні територія країни найбільшої в Європі, а відстань від кордонів країн Балтії до Балтійського моря 300 кілометрів. На цій території треба повністю вже сьогодні мати розгорнуту систему забезпечення і оборони маневрену. Це другий аспект. Ви торкнулися проблеми п'ятої колони. Добавте сюди фактор п'ятої колони. Добавте сюди вірогідність прихильників руського міра захищати або протидіяти законним діям законної влади. Диверсійна робота, ну згадайте навіть Другу світову війну, наскільки вона була активна на території Білорусі та України. Коли прихильники нацистів, вони або союзники, хай тимчасові союзники, але союзники нацистів робили дуже багато шкоди, знищуючи комунікації, нападаючи на підрозділи і так далі, і тому подібне. Можливий такий сценарій? Можливий. Як швидко країни НАТО зреагують на це? Давайте не забувати, що спочатку вони будуть висловлювати серйозне занепокоєння, потім стурбованість. І це займе 3-5 днів. Пам'ятаючи те, що я сказав, 25-30 кілометрів лінія фронту може просунутися на 100 кілометрів. Давайте не забувати ще один аспект, про який зараз чомусь всі забули. Десь восени Україна тремтіла від жаху, тому що почула інформацію про формування 3 десантно-штурмових бригад на території Російської Федерації. І я тоді ще зауважив, шановні друзі, використання десантно-штурмових бригад у форматі війни з Україною не має жодного сенсу. Тому що ці бригади будуть знищені миттєво, як ми їх знищили в перші ж дні в Гостомелі, Василькові та на інших напрямках. Вони згоріли в пеклі війни без всякої надії. А тепер уявімо собі, що наноситься комбінований ракетно-бомбовий удар, плюс артилерійський, подавляються сигнали управління з використанням радіоелектронного зв'язку, розбалансовується система внутрішнього управління діями внутрішніх сил і проводиться висадка оперативно-тактичного десанту на найважливіших напрямках. Ну, зокрема, якщо ми візьмемо умовно Литву, це Вільнюс, Каунас, Мемель. Додаємо Латвію, Рига, Даугавпілс. Захоплюються ключові позиції, а висадка в Клайпеді, наприклад, означатиме, що блокуються поставки флоту. Прорив здійснюється через Сувалський коридор, і країни Балтії відрізаються, тому що відстань там зовсім невелика, від сухопутного коридору постачання. Плюс, ми вже з вами говорили про те, що країни НАТО можуть довго там сперечатися, тому що рішення має бути прийнято одноголосно всіма країнами. Чи ви гарантуєте, що такі країни, як Угорщина чи Словаччина, в перші ж 10 хвилин ухвалять рішення щодо застосування сил та засобів? Чи не почнуть вони консультації щодо того, щоб якось там стримати, там зупинити агресора, там домовитися десь посередині, як кажуть деякі політичні діячі, і на тому припинити бойові дії? А темп бойових дій наростає, вони рухаються вперед. І останнє, як то кажуть, вишенка на торті. Я сам офіцер НАТО. Я перший в Україні нагороджений вищою бойовою нагородою НАТО за Ірак. Я відповідаю за свої слова. І ці слова кажуть наступне. Термін готовності батальйонних тактичних груп NATO Reaction Forces, НРФ, 90 днів. Що стане з країнами Балтії за 90 днів? Тут не тое, что за 90, тут може нечто серйозне стати за некалькі дзён, а потім почнуть розмахувати ядерною зброєю. А далі вони почнуть. І мало того, будучи трошки знайомим з концептуальними рішеннями щодо боротьби на цьому театрі військових дій, існують плани щодо визволення цієї території через 180 днів. Але, шановні друзі, шановний пане Євген, для нас місяця вистачило, щоб зрозуміти, що буде з тими людьми, які опиняться на окупованій території. Треба пояснювати, скільки жертв серед мирного населення ми побачимо, коли туди кінець кінцем доберуться війська НАТО. А будуть бомбити Росію, не будуть. Вони вже готові морально до того. Хай буде розв'язана атомна війна, хай всі загинуть, а ми попадемо в рай. Це їх слова. І до цього треба відноситися дуже серйозно. Україна так само, і я в тому числі, я підкреслюю, я в тому числі
був переконаний, що росіяни не настільки безвідповідальні, щоб наважитися таким контингентом сил та засобів, з такою ресурсною базою нападати на Україну, маючи на меті захопити цю країну, нашу країну. І вони отримали. Але ми маємо перед собою приклади Ірпіня, Бучі, Гостомеля, десятків і сотень населених пунктів, через які пройшла нога російського окупанта. І що вони нам залишили? Ми до сих пір розгрібаємо, ми до сих пір знаходимо безіменні могили, ми до сих пір рахуємо тисячі зниклих безвісті. То питання, чи можемо ми, чи маємо ми право на сьогоднішній день відкидати саму ідею того, що Російська Федерація гарантовано побоїться НАТО і не нападе на країни Балтії, які для неї є зараз дуже ласим сматком. Причому, знаєте, тут же не обов'язково, щоб вони широким фронтом нападали на всі країни Балтії. А давайте уявімо собі такий варіант, що вони пробивають Сувалський коридор і починають зондувати ґрунт, так як вони роблять це зараз, щодо домовленості. Ми, типу, ж досягли своїх цілей. Нам же більше нічого не потрібно. І, вибачте, НАТО, умовне НАТО, розслаблює, я перепрошую, булки і починає шукати якісь паралельні шляхи домовленості, що дає росіянам можливість накопичити достатньо сил та засобів, а потім в якомусь там Ошмянському районі створюється Литовська Народна Республіка, яка просить Російську Федерацію про надання допомоги щодо звільнення від маріонеток імперіалізму. Тобто використовується кліше ще фінської війни. І вони пішли далі. Знов повторюється те саме питання. А може вони зупиняться? А може давайте залишимо цю Литву? Не варто там за ту Литву, яка є дуже маленькою частиною нашого світу, цивілізованого, воювати і посилати на смерть наших хлопчиків. А потім Латвія. Естонія сама впаде, вона буде оточена з усіх боків. Ось і все. Чи можливий такий варіант? Цілком можливо. Ось і я лишу, що можливо. Якщо зараз не дати рішучу відсіч на територію України, і саме зараз Україна робить все можливе, щоб цей варіант дій ніколи не був здійснений. А який контингент російських військ повинен з'явитися у Білорусі, каб ми могли говорити про ймовірність наступу на країни Балтії? Я про це вже сказав. 150-200 тисяч. Чверть того контингенту, який зараз зосереджений в Україні. Рація. Я просто, каб разумели наши глядачи, ну, вы ж самі сьогодні сказали, що ви офіцер НАТО, офіцер українського війська, і ви увогуле з бойцовської династії. Ваші свояки, ви колись в інтерв'ю розказували, змагалися з большевиками. То бок, це така сімейна традиція. У Білорусі склалася ситуація, ну, то, що ми сьогодні маємо, це, по сутності, тоталітаризм. Коментар в Фейсбуку 5 годів турми. Нечто не там сказав, посадили. Лукашенко погрожав, значиться, уже тим, хто виїхав з території Білорусі. Все, будемо, значиться, братися за ваших свояков, будемо забирати у вас майомість. Ну, даруйте, навіть в часи там Совєтського Союзу не завжди так було. Войски абсолютно вот под контролем Лукашенки, все это силовые ведомства, кормят там их вельми добро, квартиры у кредит, безпроцентные, у цену 4 рази меншую, там готовы просто рвать глотку, грудями Лукашенку закрывать. То бок все робиться, каб немагчыма было нічого, які-небудзь там супротив оказаць вот этому режиму Лукашенко, по-моему, майстару гэтым. За яким сцэнаром увогуле беларускі народ можа себе праявіць? Розумієте, я ще в 2020 році, коли спілкувався з друзями з Білорусі, пояснював, що, шановні друзі, ніхто проти вовків поділів не випускає. Проти вовків випускають вовкодавів. І от зараз ці вовкодави з'являються в строях українського війська. І ми розуміємо прекрасно, що саме ці підрозділи білоруських добровольців можуть стати основою національного спротиву. Ну, я вам можу довго розповідати про те, що має бути ще політична сила, політична партія і політичний рух, який може забезпечити контроль певних територій. Але, повторюся ще раз, українці за Білорусь воювати не будуть. Це справа виключно білоруського народу. Чи будуть ті добровольці задіяні на українському фронті, або з українського напрямку, чи з польського, чи з балтійського напрямку?
Це не нам вирішувати. Це як буде складатися ситуація. Але треба розуміти, що саме ззовні виключно білоруські сили можуть вплинути на ситуацію в країні, стати таким каталізатором, який розверне ситуацію. І знаєте, чого боялися кремлівські агресори, коли РДК зайшов на територію Білгородської області? Чому вони зняли з фронту підрозділи для того, щоб нейтралізувати ці, ну такі, я б сказав так, зухвалі дії російських добровольців? Тому що вони боялися створення прецеденту, утворення на клаптику російської території незалежної російської влади. І саме це може стати таким прецедентом на території Білорусі. Де це відбудеться, коли це відбудеться, я не можу сказати. Чи буде політична воля і бажання білоруських добровольців зробити цей важливий крок? Чи готові будуть країни суміжні з Білорусі, окрім України, підтримати дії білоруських добровольців? Я не готовий сказати. Тому що є певні фактори, ми з вами про це дуже серйозно сьогодні говорили. Але треба розуміти, що вибуху внутрі Білорусі на сьогоднішній день не буде. Знаєте, я буквально сьогодні, мені щось сподобалося, слухав інтерв'ю Асланяна, здається, Дмитру Гордону. Коли вони говорили про можливість якогось повстання на території Російської Федерації, він навів дуже такий простий приклад. Співвідношення сил. В Освенцимі було десь приблизно 2000 наглядачів і охорони і більше 100 тисяч хефтлінгів, узнів цього табору. Було повстання? Було захоплення влади? Ні, не було. Не було. Тому ми прекрасно розуміємо, як сильно режим тисне. Тому мати надію, що болти режиму будуть зірвані знутрі Білорусі, це беззмістовна ілюзія. Тільки зовнішній фактор, тільки зовнішній чинник може призвести до того, що режим посиплеться. Як це відбудеться, сказати дуже важко. Але тільки таким чином можуть відбутися якісь зміни в Білорусі. Сподіватися на якусь еволюційну передачу влади. Ну, пробачте, дуже багато людей є прихильниками режиму сьогодні, вони вже замазані, в тому числі кров'ю, і розбещення владою, щоб бути спроможними просто так зробити крок вперед і сказати, ми передаємо владу народу. Тому відповідь однозначна. У вас є вже сили, які можуть стати обличчям нової Білорусі, які можуть стати тригером створення нової Білорусі, але це ваші сили, і ви маєте вирішити, як цим силам або допомогти, або сприяти, або долучитися. Пане Сергію, щиро вам дякую за такі ґрунтовні відкази, такий ґрунтовний аналіз, щире міркування. Слава Україні! Живе Білорусь! Героям слава!